Вітаю! Мене звати Марина Ткаченко. В ефірі Суспільного сьогодні головне. Столичний кінотеатр «Братислава», що на Оболоні, має шанси перетворитися на потужний культурний осередок. Як зміниться об'єкт після реконструкції, які мистецькі напрямки об'єднає осучаснений арт-простір, а головне, чи передбачено там відновлення кінопоказів? Про стратегію розвитку «Братислави» дізнаємося від ініціаторів та втілювачів проєкту. Отже, я із задоволенням представляю сьогоднішніх гостей в студії «Сьогодні головне». Лариса Зуб, заступниця директора комунального підприємства «Київкінофільм». Сьогодні з нами. Будь ласка, займіть своє місце, пані Ларисо. Я дякую. Дякую, що сьогодні з нами. І представляю Ганну Свириденко, депутатку Київської міської ради, першу заступницю голови постійної комісії з питань власності. Будь ласка, пані Ганно. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, кінотеатр «Братислава». Таких «Братислав» у Києві, ті, які мають свою історію, починаючи з часів радянських, він не один. І, на жаль, ця історія не дуже весела. Те, що ми бачимо сьогодні, принаймні. Такі собі пам'ятки соцреалізму, які свого часу були занедбані. Давайте нагадаємо ось цю історію саме «Братислави». Пані Ларисо. Ну, я, по-перше, хотіла сказати, що таких історій пам'яток у нас на балансі КП «Київкінофільм» зараз 17. І от одна з них – саме «Братислава». «Братислава» – кінотеатр, він побудований в 1976 році, тобто багато мешканців району, я думаю, пам'ятають свої походи в кіно, свої там перші побачення, цікаві перегляди фільмів. До нашого підприємства він був переданий у 2013 році. І ось у 17-го року почалась, я так думаю, все ж таки його нова історія. Бо цього року вже була розроблена концепція перетворення цього кінотеатру в такий мультифункціональний культурний простір. Пані Ларисо, в якому вигляді він вам дістався? Просто перелічіть от саме такі проблемні моменти. Він у вигляді, як і багато з тих кінотеатрів, які нам дістались, він був у жахливому. Там повністю зруйновано опалення. Опалення немає, дах. Опалення немає, дах теж практично в аварійному не стані. В аварійному стані, да, він був в аварійному стані. Зрозумів. Тобто він не працював, угу, як кінотеатр. 17-го року там, я знаю, утворено арт-центр. Тобто як кінотеатр він не працює, але є вивіска арт-центр. Будь ласка, ви нам можете показати нам на екрані. Це зараз нам показує те, що зараз відбувається у арт-Братиславі. Як арт-центр він працює. Але як кінотеатр він так і не відновився. Пані Ганно, ви, власне, активно займаєтесь, ну, судячи з ваших постів у Фейсбук, цим об'єктом. Що вдалося там змінити з 17-го року? Дивіться, я вже другу каденцію депутат Київради і обираюся до Оболонського району. І для мене, як для депутата, було важливо саме, знаєте, щоб будівля кінотеатру «Братислава» не перетворилась на гарячу точку на мапі, таку червону, щоб, не дай Боже, на місці цієї комунальної будівлі ми не отримали черговий, знаєте, хмарочос або торгівельний центр. І ми туди об'єднали з громадськістю, з митцями, от з департаментом культури, розпочали громадську кампанію «Врятувати Братиславу», провели декілька круглих столів і для себе намітили такі шляхи ревіталізації будинку «Братислава». Адже ми розуміємо, що як кінотеатр комунальний тільки, він не може конкурувати з приватними кінотеатрами. Тому ми розуміємо, що є певна потреба, щоб будівля «Братислави», вона задовільняла різні культурні напрямки і задовільняла різні, скажімо так, категорії населення і по рокам. Є дітки, так, які туди прийдуть і будуть там до танцювальних гуртків приходити. Наприклад, пенсіонери, от я нещодавно з людьми похилого віку спілкувалася, вони до мене звертаються на Оболоні, кажуть, ну ти розумієш, от ми одинокі, де нам спілкуватися? Ви розумієте, це все добре, про доцільність, ну, тут питань немає, але для того, щоб люди туди пішли, треба створити умови, абсолютно, безпечні в першу чергу. Так. Отже, що вдалося зробити все ж таки за ось цей час 17-го року? Там холодно зараз?
Можна я відповім? Да. Ну, звісно, опалення ми не відновили, але там вже зробили ремонт електрощитових. Ну, по-перше, був зроблений проєкт. 18-го року був зроблений проєкт капітального ремонту кіндидата Братислава. Але, на жаль, ну, за певних умов і пандемія, і інші, з інших причин, сам капітальний ремонт розпочався лише цього року. Нам було виділено 7 мільйонів гривень, і ми повністю замінили дах, причому там використані новітні технології, зробили лівньовку і повністю ми очистили великий зал. Великий зал, який от має перетворитись в таку мультифункціональну сцену. Можна буквально одна ремарка. Перетворитися, отже, сьогодні ми будемо говорити і про перетворення, тобто торкнемося концепції розвитку. Виведіть нам на екран, у нас навіть є відео, там де перетворення, як це буде відбуватися. Візуально ви зараз можете бачити. Ну, це вже так? Не так. Це 17-го року, до речі, це Костянтин Багатов знімав, ми використали його відео, бачимо, яким він був. Це 17-й рік датовано, потім дах перекривали, так? Да, дах перекрили цього року, вже от капітальний ремонт, тому що, да, це ж ну, така а те, що ви бачите в другому віконечку, це такий, який він колись буде. Це про це ми сьогодні ще поговоримо. Да, і ви знаєте, ми 17-го року ми зробили обстеження технічної будівлі, що можна робити, що ні. І тому, що, і тому там в проєктах Багатова було от на даху якісь конструкції. Ну, на жаль, у нас визнавок експертів, що цього робити не можна. Ми ще до цього нагадаю, Костянтин Багатов, це заступник голови Київської міської ради з питань культури. Він, власне, і представляв концепцію розвитку на нещодавному заході. Давайте повернемося до все ж таки ситуації сьогодні. Опалення там є? Ні, опалення немає. А як же там займаються? Там арт-центр діє. Як же там займаються діти, циркова студія? Є, там, звісно, опалювачі, є якісь нагрівачі. От так як гріються. Ну, без стаціонарного опалення всі нагріваються, ну, так от, обігрівачами. Тобто на сьогодні там зробили арт-центр. Так назвали. І так, все ж таки відвідувачі там є. Ви знаєте, він працює, можна сказати, в такому тестовому режимі. Насправді, да, дійсно була потреба зробити арт-центр, і от ми вирішили подивитись, як це можна. Ну, це все власними силами, силами меценатів, там, активістів, все зроблено. Те, що як воно зараз працює, це все такий експеримент, як воно може працювати. Зрозуміло. Ну, були, да. Пані Ганно, а що говорять жителі Оболоні? Що вони хочуть там бачити? Ну, для жителів Оболоні головне, щоб для них було доступне це приміщення, де вони можуть збиратися. Тому що ми маємо задовольнити потреби, от як діток, яка розпочала говорити, да? Бо сьогодні не всі можуть собі дозволити ходити на певні такі дорогі приватні гуртки. І комунальне майно – це ж перш за все майно громади, тобто ми маємо його безкоштовно на власний розсуд також використовувати. І сьогодні навіть, коли люди, от, знаєте, взимку вирішать створити ОСББ у будинку, де їм зібратися, там мінус 10 буде на вулиці, вони прийдуть до Братислави, бо це комунальне майно. Я хочу звернути увагу, от показувала тільки, що фасад будівлі в майбутньому, який він має бути, там буде оздоблення, це елементи терпільської культури. Дуже буде дійсно гарно, але це не буде в нас на наступний рік, ми розуміємо, що дуже багато треба зробити. До речі, скільки потрібно грошей для того, щоб ремонт принаймні зробити? Принаймні те, що створить безпечні умови для перебування. Я зараз не говорю про ось це шикарне оздоблення, екран на даху. Бачу, там розбиті такі, як зелені зони, все це дуже вишукано виглядає і дуже багатько. Скільки коштів потрібно для того, щоб відремонтувати? Ну, згідно проєкту, який пройшов експертизу, потрібно 97 мільйонів гривень. Але ми ж розуміємо, да, що за 1-2 роки, на жаль, не буде виділено на капітальний ремонт цієї будівлі. Тим не менш, вже розпочався бюджетний процес, і я як депутат Київради провожу консультації, направила депутатські звернення, і планується до 10 мільйонів на наступний рік виділити. Але конкретніше ми можемо говорити в грудні, коли ми проголосуємо за бюджет. А, до речі, про строки говорила і Яна Барінова, директорка департаменту культури Київської міської державної адміністрації. Дайте нам, будь ласка, пряму мову. Пряму мову. Яни Барінової, будь ласка, виведіть нам. Бюджет для того, щоб, наприклад, повністю зробити тут ремонт, це десь біля 100 мільйонів гривень.
Звісно, у міста нема одразу таких грошей, тобто це буде в періоді, я думаю, 3, можливо, 4-5 років. У міста немає таких грошей. Де брати гроші? Давайте по черзі, хто як бачить вирішення цієї проблеми. Пані Ларисо. Ми розраховуємо тільки на підтримку міста. Угу. Бо у нас тобто, немає зараз таких грошей. Міський бюджет. Пані ми пішли таким шляхом, що це має бути виключно міський бюджет. Де брати кошти? Ну, це окреме питання. Але, наприклад, от я є представником комісії з питань власності від програми приватизація від виконання, так, від продажу землі на аукціонах. Це глобальне питання, як залучити кошти до бюджету. Так? Нещодавно мене питали, де знайти кошти, щоб не підвищувати там плату за проїзд. Знову ж таки, від приватизації, від продажу земельних ділянок, від певних надходжень, але головне ще ж розставити пріоритети. Ми розуміємо, що в першу чергу. Кошти направляються на підтримку наших лікарень, на медицину, на ремонт дорог. Але я впевнена, що і на культуру треба направляти кошти. Ну, от, зрозуміло, що і на культуру потрібно кошти, але для того, щоб їх використати, їх дійсно треба знайти. Так. Скоро до нас підключиться ще одна спікерка, Марина Вільк, головна адміністраторка кінотеатру «Братислава». І поки будемо чекати на зв'язочок, будь ласка, я хочу сказати, Лариса. Що от до цієї пандемії, тому вже всім вже набридло про неї казати, але дійсно ми КПКів кінофільм, ми власним коштом дуже багато зробили для комунальних кінотеатрів, для оновлення їх. Ну, це таке, що ми не зробимо капітальні ремонти, так, але ну, якісь поточні ремонти, зміну якусь в самих кінотеатрах ми могли зробити. Але дійсно капітальний ремонт, реконструкція кінотеатрів – це тільки міська влада нам може допомогти. Ну, власне, зараз Марина Вільк ще додасть, що вона з цього приводу думає. Головна адміністраторка кінотеатру «Братислава» з нами на зв'язку. Пані Марино, доброго вечора. Дякую, що з нами. Отже, йдеться сьогодні не лише про стратегію розвитку кінотеатру «Братислава», те, яким він буде колись, а про те, яким він є, тому що він працює наразі. Отже, що там у вас зараз відбувається? Розкажіть нам. Ми так торкнулися, от згадала пані Лариса, що там і діти займаються. І... Так що там зараз у кінотеатрі на цих площинах? Доброго вечора ще раз. Дякую, що запросили приєднатися до вашої розмови і надали можливість декілька слів сказати про Братиславу. Наразі Братислава вона не функціонує як кінотеатр, але ми можемо використовувати приміщення як арт-простір. Що ми вкладаємо, в який сенс в ці слова? По-перше, ми маємо театральну сцену, яку ми можемо використовувати як сцена для вистав, стендапів, які шоу, також школи можуть виставити випускні роботи в нашій школі, якісь громадські обговорення також можуть проводитись на нашій сцені. Ми маємо галерейний простір, в якій ми робимо експозиції, виставки різні. Пані Марино, перепрошую, буквально секундочка, виведіть нам на екран, ми бачили вже ці фото, це така підбірка фото, де... що відбувається у Братиславі, зараз, що зараз... Ми зробили такі фото, слайд-шоу, ось таке бачимо. А ви продовжуйте розповідати, пані Марино. А ми маємо галерейний простір, в якому ми робимо експозиції, картин, виставки. От ви зараз ви бачите на екрані. Також підлога дозволяє там танцювати танцювальним колективом, бальним танці. У нас є дуже така унікальна сіра зала, ми її називаємо, з високими стелями, де ми можемо також проводити якісь обговорення. А зранку там працює представники циркових студій, тому що стеля, висота стелі дозволяє їм робити якісь там повітряні трюки, і вона дуже в нас популярна, тому що щороку дуже багато випускників циркової академії мають знайти місце, де їм тренуватися. Пані Марино, це безпечно те, що там ось циркова студія? Це ж все ж таки, ну, як спеціальне облаштування має бути, кріплення ці всі і... Коли робили це кріплення, ми запрошували техніків з цирку, які там працюють багато років, і вони тестували, і вони періодично, там, майже там, раз у місяць приходять і тестують це обладнання. Пані Марино, залишайтесь з нами на зв'язку. Пані Ларисо, як давно було обстеження щодо дотримання, скажімо так, вимог технічних? Ну, у нас постійно, у нас є інженерна служба, яка проводить ці обстеження.
Ви маєте на увазі там саму... Да, там мене безпечно. Цікавить безпека. Там безпечно. Там безпечно. Продовжуємо. Пані Марино, ви нас були присутні на... Ми зрозуміли, що там зараз відбувається. Скажіть, а заробляє заклад? Ну, якісь кошти отримує? Крім, крім бюджету? Ну, в нас є студії, які в нас працюють. Вони працюють на основі договорів про проведення совмісних мероприятий. Тобто, кожна студія, кожен, хто знаходиться в Братиславі, має укласти з КП договір, на підставі якого він має право там знаходитись. Ага, а куди ці гроші йдуть, пані Олесь? Це в КП. В КП «Київ кінофільм» у нас бухгалтерія, у нас підприємство. Так, ну, зрозуміло. А куди вони конкретно йдуть? На електроенергоносії? Ну, звісно, да, звісно, куди? На комунальні витрати, на зарплату персоналу. Так, зрозуміло. Вистачає? Ви знаєте, от останні роки, ну, не роки, а рік. Mm-hmm. От Марина дійсно прийшла вона до нас, от вона рік працює. І не завжди, бо влітку кінотеатр, mm-hmm. ну, арт-центр практично не працював. Зараз останні два місяці дуже багато заходів проходить і вистачає. Зрозуміло. Пані Марино, а яким би ви хотіли бачити ось цей арт-центр? Це вже з контексту презентації, яка відбулася нещодавно, якщо я не помиляюсь, 26-го це було, так? Так, у нас є там декілька моментів. Це перше, це дуже важливо, це інклюзивність, тому що багато людей не можуть, які мають особливі якісь потреби, вони не можуть до нас дійти. Тому mm-hmm. що наші сходи, вони не мають цих пандусів. Це дуже важливо змінити. Потім... Ми дуже хочемо опалення, тому що дійсно взимку це холодно, але зараз, коли нам змінили дах і його утеплили, ми відчуваємо цю різницю, mm-hmm. як в прошлому році. Це дуже велика різниця. Mm-hmm. І також нам потрібен гарний фасад. Ми хочемо гарного фасада, тому що багато людей думають, що він закритий. Зрозуміло. Отже, опалення, гарний фасад. Маломобільних людей. Так, і інклюзивний простір для того, щоб все це було доступно. Марина Вільк, головна адміністраторка кінотеатру «Братислава», була з нами на зв'язку. Пані Марино, я вам дякую. А ми продовжуємо розмову. І досить скоро до нас долучиться ще один спікер. Отже, пані Ганно, ви хотіли щось додати стосовно... Так, от, до речі, згідно проєкту, і будівля, вона буде забезпечувати потреби для маломобільних людей. Там передбачили не тільки пандуси, а й буде ліфт. Зрозуміло, що це не буде на ближчий час, але тим не менш, по проєкту ми це все передбачили, щоб він був доступний для всіх людей. А що там ще буде? От давайте зараз ми якраз торкнулися того моменту, коли треба відкрити цю таємницю глядачам. Що там буде? Ну, звісно, там буде великий зал. Так. Який буде працювати як мультифункціональний зал. Тобто це не кінозал, бо ми розуміємо, коли складалась концепція Братислави і капітального ремонту mm-hmm. проєкту, ми передбачили, що, звісно, як говорила так, пані Анна, кіно будуть там показувати, там людей цікавить. Поруч багато конкурентів, але кіно буде, кіно буде, але кіно... може це не буде кіно в великому залі, тільки як кіно. Зал буде саме для і концерти, і, mm-hmm. і опери, і може якісь там церкові вистави. Багатофункціональний. Це вже з презентації проєкту. Да, ще буде зал, який зараз працює, він буде вже використовуватись більше як кінозал, ну, але там теж можуть проходити якісь заходи такі більш камерні. Там буде передбачено проєктом два конференц-зали невеликі, 30 і 10 місць, якісь простори, арт-кафе. Ну, тобто все, що дозволяє, да. Але ще хочу сказати, що буде, мабуть, у наступному році буде коректировка цього проєкту вже з урахуванням того, що ще треба. Цих пропозицій, висновків, там же ще технічно треба все це, як то кажуть, узгодити, щоб, ну, що можна напридумувати багато чого, але чи можна це втілити, ну, чи дозволиться. І дуже важко робити це. До нас долучається зараз представник творчої спільноти «Оболоні» Сергій Ристенко, професійний фотограф. Хочу запитати його думку. Пане Сергію, ви з нами на зв'язку? Доброго вечора. Добрий вечір. З вами. Доброго вечора. Уже про кінотеатр «Братислава». Буквально декілька слів. Що для вас означає це місце? Я знаю, що ви виросли на Оболоні. І яким ви бачите це місце? Власне, що б ви хотіли, аби там було?
Ну, це ще місце, я пам'ятаю, на початку 90-х, коли я там грав ще в радянські ці ігри «Морський бій», ага. Ну, от, і ходив в кіно, а десь там в середині 90-х на якихось там рок-концерти пробігав, як школяр. Ну, от, тому для мене це, знаєте, це таке, ну, певного роду рідні місця. Я дуже люблю це. От, і певний час я навіть не знаю, чесно кажучи, що там... Що відбувалося з цією Братиславою, бо я знаю, що і там хотіли знести, щось побудувати, потім воно відвоювалося артпостір. І тому декілька років назад я просто від своєї подруги, теж зі свого двору на Оболоні, дізнався, що там є класний такий вже арт-центр, який там розвивається. А ви там були? Да, в минулому році ми робили там матеріал, ну і там ми окремо робили матеріал там, журналістами, і були якраз там, тому що їх там було завдання показати найулюбленіші свої місця на Оболоні, тому я сказав, що зась парку Наталка, бо всі вже там були, здається, це вже такий топ. От. А от про Братиславу не всі знають, тому ми пішли туди. Що ви хотіли, тому... що там, ось ми сьогодні говоримо про концепцію розвитку, і збирають зараз усі ідеї, пропозиції, от вам би що хотілося? Слухайте, ну, в мене взагалі, я бачив цей простір, і мені здається, що це дуже круте таке місце для виставок. Ну, я розумію, що там є і сцена для театрів, mm-hmm. я розумію, що там відбуваються ще якісь там культурні події. От, але, наприклад, мені як фотографу, мені б цікаво, наприклад, було б ходити на якісь там виставки, які б там відбували фото чи там картини. Ну, тобто, розумієте, да? Mm-hmm. Ну, бо в певному сенсі це такий... поп-арт, який був цікавий дуже широкому загалу, який є. Тому що, от, наприклад, мені було б цікаво, щоб не тільки там люди приїжджали там, з різних куточків, а самі оболонці, які живуть в цьому районі. Да? От, і мені здається, що навіть не всі знають, що є таке місце в них, куди можна пойти, там, ну, піти подивитися. От. Тому що я буквально от вчора... приїздив там на Оболоні, і серед своїх знайомих, там, бабусі, там, які там у дворі, я питав, от ви знаєте про таке місце? Ні, ну кінотеатр знаємо. Так ні. От, старше покоління так... пам'ятає його як кінотеатр, але кінотеатр уже не працює, вони туди не ходять. А молодше покоління не розуміє взагалі, що там, ну, висить там на вході вивіска, арт-центр, ну, не всі знають. Власне, ми вас почули. Щодо пропозицій, ну, отже... Круто, що була б якась така, мені здається, от зі своєї сторони, круто, що реклама більше, це навіть може бути якась там вірусна реклама, але щоб побільше людей дізналося про це, що це є таке місце, є такий центр, куди цікаво піти і там не просто випити кави, а подивитися якісь картини, подивитися якісь mm-hmm. виставку, чи сходити на виставу, чи ще в якихось там... Зрозуміло. Пане Сергію, ми почули. Долучайтесь до справи. Тут якраз ось представники у нас в студії, які втілюють цей проєкт. Тому, будь ласка, всі, хто має бажання, можете зв'язуватись і, як то кажуть, свої побажання висловлювати, а можливо і чимось конкретно допомогти. Сергій Рестенко, професійний фотограф, щойно розповідав, якою він бачить, яким бачить він арт-простір Братислава. Ми повертаємося, я дякую вам, а ми повертаємося до нашої розмови. У нас залишилось не так багато часу. Отже, давайте поступово до висновку будемо. Що потрібно наразі, от саме наразі, такі нагальні проблеми для того, щоб продовжити ось цей етап оновлення. Давайте почнемо з пані Ганни. Як вона завжди, працює з бюджетом. Так, з... Як завжди, потрібні бюджетні кошти. Над цим ми працюємо. І ви знаєте, є така рутинна робота, яку не завжди донесеш до людей, але ну, кожен день я ходжу зараз по кабінетам, по департаментам профільним і намагаюся вибити кошти там і на кінотеатр Братислави, на Ірданське озеро, на Вербне, яке, до речі, поруч там. Тому цей процес дуже важливий. І ми бачимо, от головне із висновків, що Братислава стає такою візитівкою нашого Оболонського рідного району. І саме цей простір, ця будівля в майбутньому, вона буде об'єднувати всіх активних людей. Угу. До речі, на засіданні, я читала із інтерв'ю, було таке висловлено, як то кажуть, судження, що потрібно для того, щоб все це втілити, потрібно забрати у КП «Київ» фільм, цей кінотеатр, тобто з балансу.
Як ви поясните це? Ну, ви знаєте, у нас є досвід роботи і напрямок перетворення. Ну, тобто відділення Братислави від комунального підприємства, щоб його підпорядкувати, ну, наприклад, департаменту культури. Ну, це буде як окреме КП. Угу. Да, була така думка. Ну, це, звісно, думка департаменту культури, яку теж можна розглядати як варіант. Ми, до речі, поцікавимось, що саме нам малось на увазі. Да, але зараз, мені здається, ну, по-перше, у нас є досвід у ремонтах, у роботі саме в напрямку культурних центрів, бо це, я кажу, не один кінотеатр, і ця будівля кінотеатру Братислава, це типова будівля ще двох кінотеатрів, так, які працюють. Отже, КП може справлятися, так, пане, пані Галина? Я хотіла ще додати, що ви знаєте, у нас дуже багато, ну, десь 10, да, напевно, є комунальних кінотеатрів в Києві, вони на балансі КП «Кінофільм». І я вважаю, що взагалі всі кінотеатри в Києві, вони не мають стати тягарем, бути тягарем для бюджету. І от Братислава, це, вона вже є таким прикладом, як разом об'єднавшись, ми можемо зробити так, щоб ще місто Київ заробляло. Ну, поки що Братислава, давайте будемо називати речі своїми. Поки що вона прикладом і взірцем служити не може. Але вже є проєкти, на які можна орієнтуватися, пані Ларисо. Є такі? Ви маєте кінотеатр? Чи є такі проєкти? Ну, по-перше, у нас є проєкт кінотеатру «Київська Русь». Ну, можна орієнтуватися тільки на проєкт, бо ремонт ще не розпочався. Угу. А Краків? А кінотеатр Краків цього року має закінчитись капітальний ремонт. Ну, але це буде кінотеатр підпорядкування іншого КП, Європейський культурний центр Краків. Угу. І вже вони, от ми будемо дивитися, як буде працювати саме цей культурний центр. І якраз коли закінчиться ремонт в Братиславі, можемо щось відтуди. Обмінюватися досвідом. Да, ви знаєте, мені здається, можливо, можна не погодитись з моєю думкою, але людям все одно, кому він буде підпорядковуватися. Да, головне, щоб він працював, правда? Да. І пані Ганно, що оболонці взагалі вірять ось цю всю затію? Що говорять? Самі готові долучатися? Ви ж займаєтесь громадською діяльністю, теж там і правозахистом займаєтесь. Чи виявили бажання долучитись? Багато охочих? Вірять, звісно, до мене, коли приходять на прийом, завжди цікавляться, от що буде з Братиславою, коли вона вже відновиться. І навіть коли вирішували, який буде фасад будівлі, було ж три варіанти. І ми навіть збирали підписи, оболонці дуже активно долучалися, і збирали на палатках, наметах підписи, і через мою приймальну, через Фейсбук. І саме оболонці вибрали, який саме фасад буде цієї будівлі. Три були скажіть, варіанти. Трипільський, так? Так, от мене, ну, я не знаю, буде, ну, так видно, не буде чи ні. Видно. Принципі, ось зараз ми бачимо, ось дивіться, бачите? Але от колір, ну, головне, що бачимо, тут збережеться, будуть елементи трипільської культури, і от форма самої Братислави, будівля, збережеться. Тому що, ну, це така вже певна локальна така ідентичність нашого Оболонського району. От. А там проблем не буде? Я читала, що планується і сквер розбити, от земля під сквер. До речі, щодо скверу, от справа від цієї будівлі ще є сквер, а з іншої сторони, в цієї каденції підтримали мій проєкт рішення, вже створений юридичний сквер, я направила звернення, от якраз бачите, там поруч садочок, от до садочка ще має бути сквер. І теж, там поруч, ну, знаєте, хочеться, щоб були об'єкти, які естетично доповнювали ось цей простір шикарний, який ми зараз бачимо в проєкті. Ну, а там і станція вторсировини, здається. Ну, щось таке. Там був не дуже, пункт вторсировини. Не дуже це так личить, як то кажуть. Був пункт вторсировини, і що ви розуміли, у мене у депутату, у мене була така папка переписок, і в мене рік пішло на те, щоб через законним шляхом цей пункт вторсировини перенесли, розумієте? Тобто люди не знають, що іноді отакі нібито менеджерські такі легкі рішення, які, ну, ніхто не знає, скільки на це виходить час. І дійсно, там був пункт, і до мене зверталися мами, кажуть, ну, поруч садочок, ми йдемо з дітками, а там, ну, різні, ми розуміємо, там, які версти населення поруч знаходяться з тим пунктом вторсировини. Там просто було небезпечно. Ну, тобто, навколо простір теж... Прилеглу територію також треба займатися, звісно. Так, займатися. Це проблеми всіх кінотеатрів, до речі. До речі, користуючись нагодою, буквально, ну, півхвилини, ми робили програму, присвячену кінотеатру «Київ». Що там з ним відбувається зараз? Зараз там, на жаль, йдуть судові процеси. Тобто, ще не працює він? Він не працює, все, бо... Все. Бо власник, який виграв конкурс, саме орендар, він зараз вже змінив власника. Це, тобто, фірма, нічого не змінилося? Власника, йдуть судові процеси. Поки. І тому все, ніхто не хоче вкладати кошти в це.
Це, ну, отже, це означає, що тема ще буде нами розглядатися щодо кінотеатру Києва. А щодо Братислави, ну, поки що це є намір створити сучасний мультифункціональний арт-центр. Я дякую сьогодні тим, хто брав участь у програмі. Я дякую Ларисі Зубенко, заступниці директора КП «Київкінофільм», Гані Свириденко, депутату Київської міської ради. І вам, шановні телеглядачі, за увагу. Будемо стежити за перебігом подій.